У світі і далі точаться бойові конфлікти, підписуються збройні контракти та створюються оборонні технології. Тиждень, що минає, був насиченим, а отже, нам є що розповісти вам у наступні 15 хвилин. Сьогодні у випуску. Скільки часу треба вчитися на оператора безпілотника? Що входить до нового комплексу спорядження воїна України? З якої відстані саморобна гвинтівка бійців АТО пробиває МТЛБ? Де засвітився китайський фугасостійкий бронетранспортер? Та чим Росія нищить мирне населення у неспокійній Сирії? У минулому випуску ми показали вам усе найцікавіше із сухопутної експозиції столичної виставки «Зброя та безпека-2015». Військово-морську складову там представили аж надто стримано. Тож зараз поговоримо про високе – авіацію та безпілотники. Поціновувачі такої техніки зазвичай відвідують міжнародний авіасалон «Авіасвіт». Його влаштовують раз на 2 роки. Наступний відбудеться у 2016-му. Але зброя та безпека теж мала що запропонувати. Особливо рясно її площі вкрили безпілотні літальні апарати. Практично всі безпілотники, які тут представлені, вони пройшли попереднє випробовування в Збройних силах України на дослідницькому центрі нашому. Ми на минулому тижні проводили такі випробування на Житомирському навчальному центрі з застосуванням засобів радіоелектронної боротьби, з застосуванням засобів виявлення безпілотних літальних апаратів. Важливість цього напрямку продемонструвала війна на Донбасі, тож розробники активізувались і створюють апарати, що літають вдень та вночі, із камерами і тепловізорами, а також мають захищені канали зв'язку. За 4-5 місяців відібрані зразки мають піти у серію. Армії та Укроборонпрому новостворені дрони пропонують не лише закордонні, вітчизняні виробники та колишні добровольчі батальйони, а навіть студенти. Національний авіаційний університет на виставці показав аж 6 типів безпілотників. Деякі з них перевірені в АТО. Впервые после прошлого года мы представили Гайдамаку. Это наступающий беспилотник с большой скоростью, система наведения у него, возможность использования как боевое оружие. Он до 180 километров может ходить. Так наши средние машины это 130-120 километров. Наприклад, їхній безпілотник «Око» з електродвигуном може вести розвідку на відстані до 60 кілометрів, а «Жайворін» з бензиновим агрегатом оснастили глушником, тож з 200-метрової відстані ворог його не почує. Є в арсеналі геніїв НАУ і 3 типи безпілотних гелікоптерів. Та найсерйозніший апарат – «Нічний патруль», що здіймається угору на 5000 метрів. Останній рік українські зброярі активно співпрацюють з Національним авіаційним університетом. З другого дня виставки їх навіть викликали на чергові випробування безпілотників. Тож продовжуємо шукати на виставці «Зброя та безпека» цікавинки. СЛ-401 – машина вертикального зльоту-приземлення з 2 двигунами та парашутно-рятувальною системою. Зараз квадроліт двомісний, та в планах розробників – безпілотник. А цей апарат може не лише вести розвідку, а й забезпечувати зв'язок на полі бою. Совместно с связистами из управления связи Вооруженных сил Украины разработана дополнительная полезная нагрузка в виде ретранслятора связи. Данное устройство позволяет ретранслировать носимые 5-ваттные радиостанции, такие как Motorola DP4400, с радиусом вокруг ретранслятора до 100 километров. Окрім Польщі, безпілотники на виставці представив Ізраїль. Ця країна тільки виходить на наш ринок. Пропонує канадський дрон з ізраїльським програмним забезпеченням. Данный квадрокоптер используется в эксплуатации с 2007 года. Используется в ряду стран Европы, Азии и Африки. Данный дрон является первым в мире по продаваемости и признан, получил очень высокие квалификации среди спецслужб. Та поки більшістю зразків в українській армії керують люди. Через складну ситуацію в державі ми, наприклад, змушені модернізувати радянські протиповітряні засоби. Заміна застарілої елементної бази дозволяє значно покращити технічні характеристики. Радиационная станция «Марс» предназначена для обнаружения целей на расстоянии где-то порядка до 200 километров. Что касается зенитно-ракетного комплекса «Куб», это комплекс, который предназначен для уничтожения воздушных целей на дальности 37 километров, на высоте до 18 тысяч метров. Поки що ворожих нападів з повітря на наші позиції не було, але завдяки таким макетам в майбутньому можна створити цілі умовні бригади. У Росії такі макети прийняли на озброєння у 2012-му, і нам не варто пасти задніх.
Поки що цей іграшковий винищувач єдиний у своєму роді, але виробник готовий створювати будь-яку надувну техніку для облаштування імітаційних підрозділів. Були б замовлення. Приблизительная цена около 15 тысяч долларов. Но это обсуждаемый вопрос, потому что есть разные виды самолетов, разные затраты на него, разное количество материалов. 2 человека достаточно, чтобы в течение 15 минут разложить этот самолет и показать его в полной боевой готовности. Те, що вчора здавалося казкою, зараз активно застосовується в оборонці. Наприклад, авіавиробники вже друкують деякі деталі на 3D-принтерах і навіть для винищувачів. Они обладают сертификатом по безопасности, таким как горение, дымовыделение и токсичность. И эти материалы могут применяться в авиационной промышленности как конечный продукт. Це дешевше і потребує не тижнів і місяців, а днів, а то й годин. Можливо, вже завтра держпідприємство «Антонов» застосує таку технологію для створення свого нового тактичного безпілотника чи вдосконалення військово-транспортного літака Ан-70, який потребує імпортозаміщення. А може, 3D-друковані деталі антоновці використають для найновішої розробки – літака Ан-178, який вже бачили на авіасалоні в Ле-Бурже. Он испытывается достаточно интенсивно. То есть машина совершила уже более 25 полетов, насколько я знаю. Это тогда как одноклассник. Бразильский Embraer KC-390, который тоже взлетел в феврале этого года, он, по крайней мере, пока совершил только 1 полет. Вертоліт Мі-8 МСБ з двигунами Мотор Січ – це не лише десятки польотів, а й світовий рекорд висоти. На виставці показали науково-випробувальну лабораторію, за допомогою якої тестують усі новації цього гвинтокрила, а також його меншого брата Мі-2 МСБ в ударному варіанті із композитною лопаттю, якою його оснащуватимуть. Для обох гвинтокрилів передбачено єдиний прицільний комплекс із високоточним озброєнням. Під час візиту до Сполучених Штатів міністр оборони України Степан Полторак назвав зброю необхідно, щоб протидіяти агресії Росії. Це засоби розвідки, зв'язку, радіоелектронної боротьби, протитанкові та протиповітряні комплекси. Нагадаю, США вже допомогли нам на $200 мільйонів. Українські військові частини і підрозділи, що задіяні в антитерористичній операції, отримали партію техніки та озброєння. Це модернізований літак, 8 одиниць авіаційного радіоелектронного обладнання, 46 автомобілів, 100 приладів спостереження та прицілювання, 4 засоби радіоелектронної боротьби, 135 тисяч ракет і боєприпасів. За результатами конкурсу держконцерну «Укроборонпром» директором Львівського бронетанкового заводу призначено Романа Тимківа. До речі, днями в колишнього очільника підприємства правоохоронці провели обшук. Його підозрюють в привласненні 2 мільйонів гривень, призначених для ремонту техніки в АТО в період боїв за Дебальцеве. На навчання рішуча відповідь військовий літак Ан-26 здійснив успішну посадку по бойовому на ґрунтову смугу недіючого аеродрому. Бетонне полотно непридатне для використання, як і світлове обладнання. Тож повертатись на базу екіпажу майора Сергія Бережного довелося у темну пору доби під світло багать вздовж смуги. У 81-й окремій аеромобільній бригаді переобладнали кулемет зразка 1938 року на снайперську гвинтівку. Зброя калібром 12,7 мм пробиває тягач МТЛБ з кілометрової відстані. І це ще не межа. За потреби гвинтівка швидко знову стає кулеметом. Для українських військових розробили єдиний бойовий комплект з понад 70 предметів. Його було сформовано на основі стандартів НАТО і досвіду антитерористичної операції на Донбасі. Комплект спецназівця та зв'язківця буде суттєво відрізнятися. Спеціалісти Гарвардського університету спільно з дослідною лабораторією армії США провели випробування прототипу м'якого екзоскелета на 5-кілометровій дистанції. Завдяки цьому спорядженню боєць зазнає меншого навантаження під час руху та може нести більше ваги. Компанія Nexter на виставці DSEI презентувала прототип самохідної гаубиці «Цезар» з колісною формулою 8х8. Тут встановлено 410-сильний двигун від МЕН. На відміну від конкурентів, 155-мм гарматна новинка стріляє вперед, а шасі від компанії «Татра» можна адаптувати для боєкомплекту 40 пострілів. У Китаї сфотографували новий фугасостійкий БТР. Він значно відрізняється від бронетранспортера ZBL-09, що є на озброєнні армії Піднебесної. Двигун зміститься у передній частині броньовика. Машина не озброєна, але ймовірно отримає дистанційно керований бойовий модуль.
30 вересня Рада Федерації Росії дозволила використовувати свою армію в Сирії. Російська авіація вже застосовує там некеровані осколково-фугасні авіаційні бомби. Під ударами загинули не лише бойовики Ісламської держави, а й понад 60 мирних жителів. Також у Сирії були помічені російські реактивні системи залпового вогню типу БМ-30 «Смерч». Цього тижня бойовики Ісламської держави збили гелікоптер Бел-407 армії Іраку. Екіпаж другого гвинтокрила врятував 2 товаришів. А в Афганістані розбився військово-транспортний літак Сі-130 «Геркулес» та вбив 3 людей, що були на землі. В результаті катастрофи загинуло 14 осіб, 6 з яких – американські військові. На Київщині жінка розбила дорогий безпілотник, яким наші військові вчилися керувати перед тим, як їхати на Донбас. Пояснила, що звук невідомого апарата її налякав і розлютив. Щоб не траплялося таких випадків, ми вирішили розповісти про безпілотні літальні апарати і їхню користь у зоні АТО. Нещодавно спостерігачі ОБСЄ повідомили про втрату свого безпілотника над селом Сонцеве. Це зона впливу так званої Донецької Народної Республіки. Бойовики квазіутворення не лише полюють на повітряних розвідників сил АТО, а й запускають у наш бік свої. Спасибо спонсорам, которые подарили нам вот эту штуку. А кто спонсор? А вот это же секретная тайна. Секретів ніяких немає, адже десятки збитих на українському Донбасі апаратів мають російське маркування. Наші хлопці полюють за ними переважно вночі. Ворожі дрони виявляє оптика, а поцілити необхідно в двигун. Мы один раз насчитали 36 пролетов. Не за ночь, даже за 4 часа. У них начинается вот с 10 вечера, с полдесятого и где-то до 12. Вот интенсивно они летают, а потом прекращается и под утро еще. Демобілізований боєць батальйону «Київська Русь» Олександр Перегов каже, що 85% втрат безпілотників на полі бою з вини екіпажу. Терористи збивають лише кожен 10-й, тож надважлива кваліфікація пілотів. Базовый курс для того, чтобы человек мог работать аэророзведчиком, это порядка 100 часов только теории, плюс хотя бы 30-40 часов практики. И потом самосовершенствование, совершенствоваться. Учиться летать нужно всю жизнь. Учиться летать на фронте можно чуть больше, чем всю жизнь, только там цена ошибки выше. Напрямок аеророзвідки для нашої армії абсолютно новий. Коли почався конфлікт на Сході, до безпілотних боїв доєдналися авіамоделісти та ігромани. Зараз ситуація змінюється на краще і пілотів стає дедалі більше. Хороший экипаж беспилотника в пределах сектора АТО знает все командование. Хороший экипаж беспилотника за один день делает разведывательную работу 2 групп спецназа, ходящих неделю. Один тактический беспилотник в состоянии контролировать порядка 40-50 километров ширины фронта на глубину 20 километров. Такий апарат коштує як один постріл із протитанкового комплексу. Та ефективність дрона у рази вища. В Україні безпілотники виробляли ще до агресії Росії. Проте створювати за технічними вимогами Збройних сил та з вітчизняних комплектуючих почали лише рік тому. На державному підприємстві «Меридіан», яке прийняло участь у запуску супутників з радянських часів, сформовано спеціальну ділянку, де збирається безпілотник. Інтелектуально ми використовуємо розробки Київської політехніки. Ми заключили з ними відповідний меморандум про співпрацю. Оцей виріб вже замовлений з боку Міністерства оборони, і наприкінці листопада ми повинні будемо надати дослідні зразки Збройним силам. Сили антитерористичної операції застосовують 2 види розвідувальних апаратів – літаки або коптери. Перші мають більшу дальність і тривалість польоту, меншу вартість та простіші в обслуговуванні. Але вони доволі габаритні, що ускладнює транспортування і потребують складання перед запуском. Переважно радіус дії коптерів 10 кілометрів. Більшість безпілотників АТО електричні. У холодну пору батареї таких швидше розряджаються. Водночас двигуни внутрішнього згоряння гучні, тож їх чути ворогу. Волонтери створили і висотні апарати. Проте на Донбасі з жовтня по квітень безхмарних днів було мало, тому навіть вони обмежені висотою у 300 метрів. Безпілотник має не лише долетіти до заданої точки і повернутися, а й провести якісну розвідку чи коригування вогню артилерії. Керувати цими апаратами можна або в ручному режимі, або по заданій програмою траєкторії, або в авторежимі із можливістю втручання пілота. Головний ворог безпілотників – ворожі війська радіоелектронної боротьби, які можуть навіть перехопити керування. Глядя на то, с чем начинали АТО, это был в лучшем случае какой-нибудь DJI Phantom с камерой GoPro. И глядя на то, что есть сейчас, это земля и небо. Теперешние машины лучше в десятки раз. Та же Мара, та же Фурия. У противника ничего похожего нет.
Масові фронтові безпілотники немає сенсу оснащувати дорогою апаратурою, а застосування дронів з тепловізорами вночі доречне хіба що для супроводження роботи спецпідрозділів у Зеленці чи під час штурму об'єктів. Для атошників кулібіни створюють і ударні апарати, які можуть спалити бойову машину або цілий підрозділ. Все ж захисники чекають на серійні партії від українських зброярів. А на сьогодні це все. У наступному випуску ви дізнаєтесь про новий камуфляж Збройних сил України «Варан», а також побачите ексклюзивний тест-драйв бронетранспортера «Дозор Б». Зустрінемось за тиждень.